руках у мене реконструйований, створений за фрескою Горянської ротонди «Коронація Святої Марії на небесах» музичний інструмент, який називається в'єла. В'єла європейська. По-німецьки це буде фідель, по-латинськи фідула. Це фактично середньовічна скрипка. Відтворив інструмент 14 століття з єдиного в Україні зображення однієї з найстаріших церков держави ужгородець Степан Тихоненко. До слова, майстер-аматор, за фахом лікар-педіатр, а за покликанням вже понад 4 десятиліття реконструює старовинні музичні інструменти. У його руках отримала друге життя і горянська в'єлла, а ідейним натхненником став товариш. Присвячую цей проект пам'яті нашого товариша Івана Кузьмінського, музикознавця, знавця давньої української музики. Він загинув як воїн ЗСУ 17 травня 23-го року. А ще середньовічний струнно-смичковий музичний інструмент має і пізнавальну мету. Важливість цього інструмента полягає в тому, що він ставить питання, що на ньому виконувалося, яка музика гралася. Ну, деякі відповіді сьогодні я, маючи досвід, можу сказати, що на цьому інструменті, по-перше, був супровід духовній музиці, могли розучуватися гімни григоріанські, наспіви, бо це було середньовіччя, служба була католицька по гратуалу, це річний цикл служб. Також при невеликому перелаштуванні на ньому гралась танцювальна і народна музика. 4 місяці працював майстер над в'єлою. Усе ручна робота, виключно з натуральних матеріалів. Лише струниці коштують десь біля 300 євро. Лише одні струни. Це спеціальне замовлення. Не кажучи про інші матеріали, лаки, автентичні натуральні лаки, і деревина, котра має бути витримана досить довго. Ну, наприклад, це корпус із вільхи має 30 років. Дочка ця 30 років малася сушити, щоб з неї з цільної дошки вирізається один цей весь корпус цільної дошки. Накривається ялинкою, котрій 25 років. Це ялинова дощечка, 25 років. Розумієте, я хотів, щоб інструмент жив довго. Смичок. Виконується тростина, це біла тростина з хвилястого явору, з твердих порід дерев і гнучких, бажано гнучких. 120 волосин приблизно, а також регуляторна чи натяжна колодочка. Єдину в Україні в'єлу вдалося реконструювати завдяки Українському культурному фонду. На проєкт виділили 80 з гаком тисяч гривень, а першою пограти на інструменті мала честь дружина митця. Спеціально знайшла середньовічні мелодії, аби передати емоції тієї епохи у музиці. Подобається, тому що цей звук передає нам якби голоси через віки, і дуже приємно спробувати грати на такому інструменті. Відчуваєш себе от в ті часи, якби перевтілюєшся в людей, які тоді жили і використовували такі інструменти. Важливо розказати про те, що тут, на наших землях, от скільки століть тому, існувала така культура висока, яка була пов'язана з Європою. Горянська в'єла звучатиме на концертах та різних культурних подіях, запевняє подружжя. А тим часом майстер вже має задумку втілити у життя наступний старовинний музичний інструмент.